Видача паспортів у ЦНАПах. Ще у 2014-му Кабінет міністрів України розпорядився передати адмінпослуги від органів виконавчої влади до центрів із надання адміністративних послуг. За ідеєю, видачу паспорту громадянина України, зміну даних у ньому та навіть оформлення закордонного паспорту мали б реалізовувати ЦНАПи. Проте повноваження й досі не передані. Як спростити життя закарпатцям, дізнавалась Неля Янчук. Подавати документи в одному місці, а саму послугу отримувати в іншому. Така проста система, як зазначають активісти, мала б зменшити корупційну складову, кількість черг та час на оформлення закордонних паспортів, паспортів громадянина України або внесення змін до обох документів. Постанова, яка рекомендує передати зобов'язання центрів надання адмінпослуг органам місцевого самоврядування, була прийнята ще 16 травня 2014 року. А реалізацію Кабінет міністрів переклав на плечі органів місцевої влади та суб'єктів надання послуг, тобто відділення Державної міграційної служби. Мова йде про послуги, значить, оформлення видачі закордонного паспорта для громадянина України, вірніше, паспорта для виїзду за кордон, дитячого проїзного документа дитини для виїзду за кордон, оформлення паспорта громадянина України, реєстрація місця проживання, заміна паспортів, вклеювання фотокарток при досягненні 25 і 45 річного віку та надання довідки про місце перебування особи. Чому в Ужгороді досі ЦНАПи такі послуги не надають? Представники міської ради пояснюють правовою колізією. Кажуть, угоду із ДМС вони підписали і всі умови зі своєї сторони виконали. Тобто виділили приміщення, оснащене усім необхідним, та провели навчання для спеціалістів. Проте особистий варіант міської ради впровадження цієї системи в життя відділи ДМС не підтримали, а точніше не відповіли на їхнє офіційне звернення. Щоб на старті взяти одну послугу, відшліфувати її адміністраторами, надавати її якісно і буквально через 2-3 тижні чи через місяць взяти наступні послуги. Угода була підписана, вона є підписана. Попросилися ДМС письмово наступним листом внести зміни до протоколу. Очікуємо ще певний період, пишемо повторного листа, що повторно наголошуємо вас про набрання чинності і по тексту, так? Що ми знову ж таки готові, дайте нам відповідь. Нам знову приходить лист, що знову ж таки до ДМС України і буде повідомлення додатково. На тому наша співпраця поки що зупинилася. Ви хотіли прийняти лише одну послугу, так. Послугу. Але є, було ж така протокольна рада, проводив прем'єр-міністр України Гройсман, і там чітко розказано, як має бути це. Обласна державна адміністрація повідомляє ДМС про готовність того чи іншого центру надання адміністративних послуг, і ДМС приймає рішення про передачу цих послуг. Будь ласка, ми послали письмо, що за результатами такого-то підписано і таке-то. ЦНАП міста Ужгорода не це, і ДМС нам не прислало передати. Коли всі правові питання між відділами ДМС та ЦНАПами будуть вирішені, поки невідомо. Проте вже з 4 квітня певну частину послуг відділів ДМС ЦНАПам таки передадуть. ЦНАП Ужгородської міської ради буде реєструвати місце проживання та зняття з місця реєстрації мешканців Ужгорода.